4 ворожі ракети по Дніпру. На щастя, без жертв. У ніч на 29 листопада росіяни знову атакували місто. Ворог поцілив по одному з приватних підприємств, повідомили в обласній військовій адміністрації. Як наслідок, знищені виробничі приміщення та вантажівки. Воєнні злочини Росії з самого ранку фіксувала і знімальна група відкритого. Подробиці в Анастасії Вільхової. Понеділок. Ніч. Дніпро ще оговтується від суботньої атаки. Переробивши справи, містяни готувались до сну. Як тут? Після 22-ї місто здригнулося від потужного вибуху. Пані Ольга в той момент була вдома. Пригадує, вже готувалась до спочинку. Навіть не зрозуміла, що це. У мене навіть сестра, інвалід, вона лежача, але вона підскочила від спички, а потім був взрив. Собака, звісно, скуліла, дивиться, що ж там відбувається, когось спасати. От. Старша дочка схватилася за серце, тут другий вибух. І така несподіванка, не знала, що робити. Я не знала, кого спасати, то лі дітей, то лі інвалідів. Після такого привітання від російських терористів пані Ользі вже було не до сну. Зразу дзвонок, всім обзванювати, де, що, хто, як ви живі, здорові, усім знайомим, друзям, родичам, що відбувається. І зразу починаєш запасатись воду, дивитися, щоб усі були в безпеці. Була невелика паніка. Чула вибух і пані Надія. Жінка каже, атаку перенесла стійко, на відміну від домашніх улюбленців. Вони перелякалися не на жарт. У мене відчуваєте та кошка. Кошка зразу, як говориться, плячеться. Зруйновані виробничі приміщення, згорілі вантажівки та вирва. Такий вигляд тепер має одне з приватних підприємств Дніпра унаслідок прильоту російської ракети. На дану територію попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктур. Звичайні цивільні об'єкти, які займаються своїми цивільними справами та бізнесом. Загалом в ніч на 29 листопада росіяни поцілили по Дніпру 4 ракетами. На щастя, люди не постраждали. Терористична федерація вкотре довела, що не несе нічого, окрім руйнації. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».